Терапія, що обіймає. Для дітей, постраждалих від війни, проводять заняття з хібуки. Це іграшковий песик з сумними очима, спеціально розроблений для подолання стресу. Малеча переносить на нього свої страхи та переживання. Будь-які страхи ми можемо долати. Цю практику Україна прийняла у Ізраїлю, адже під час Ліванської війни тисячі дітей потребували психологічної допомоги. Дуже багато дітей в Ізраїлі постраждали і отримали ось цей стрес, який дуже важко було опанувати дитині на самоті. Відомий ізраїльський психотерапевт винайшов ось цю собачку таку, вона називається хібуки. Чому? У перекладі з івриту хібуки означає обіймати. Тож це собака-обіймака, яка обіймає дитину, заспокоює дитину в укритті. Ці та подібні розвантажувальні заходи для дітей щодня проводять на базі парафії Різдва Святого Івана Хрестителя за підтримки благодійного фонду «Карітас Кропивницький». Саме за допомогою м'якої іграшки дитина вчиться самомасажу та тілесним практикам. Придбати хібуки просто так не можна. Її може придбати лише сертифікований спеціаліст. Вона має ось такі лапки, які обіймають дитину, і кожен рух, який ми з дітками вчимо разом з хібуки, це для того, щоб навчити дитину тілесним практикам розслаблення, софрологічним вправам, коли дитина вчиться, як правильно дихати, коли вона сидить в укритті, щоб заспокоїти себе. Ми вчимо наче собачку, ми розповідаємо про те, як наш хібуки себе поводити буде, якщо його хтось образив, або якщо він зляканий, або він почув якісь рухи, або голосні звуки, які його лякають. Але в той же час дитина засвоює, як їй діяти. Цей метод показав свою ефективність у кризових ситуаціях по всьому світу. Тому його впровадження в Україні може стати важливим інструментом для підтримки емоційного здоров'я дітей. Таким чином, хібукітерапія має значний потенціал для допомоги дітям у подоланні воєнних травм.